ми й далі продовжуємо. І ось настав час нашої останньої гостєвої студії в цьому ефірі. І я готова представляти нашу сьогодні останню гостю Ірина Ілійчук. Вона старша викладачка кафедри загального та германського мовознавства Прикарпатського національного університету і університету імені Василя Стефаника. Доброго ранку вам, пані Ірино. Доброго ранку вам, доброго ранку усім глядачі. Ірина у нас дуже з такої позитивної причини сьогодні в ефірі, адже вона стала однією з кращих знавців китайської мови в Україні і отримала стипендію посла КНР. Вітаємо вас з цим досягненням. Вітаю, дякую. Чому серед скількох мов ви для себе обрали саме китайську, таку спеціалізацію? Знаєте, любов до китайської мови в мене ще проявилася, коли я була маленькою. Мені дуже подобався розріз очей такий китайський. Мені подобалися їхні манери, поведінка. Мабуть, ми дивилися фільми якісь китайські. А пізніше моя тітка Мірошниченко Марія Іванівна була запрошена в Китай викладати китайську мову. І коли вона приїжджала, показувала світлини, і це китайські будинки, архітектура, їхній стиль життя. Мені все надзвичайно подобалося. І я навіть не сподівалася, але тітка мене запросила також в Китай. І в 2004 році я вперше поїхала. Це для мене було справді таким великою зміною в житті. Але я їй дуже вдячна, тому що це поміняло повністю моє життя. Коли я повернулася, я вирішила вивчати китайську мову. Якраз в Прикарпатському була така можливість, тому я поступила на китайську мову і виграла грант, зайняла перше місце в Україні і отримала стипендію, поїхала в магістратуру в Китай. А потім мене запросили навчатися в докторантурі в Китаї. І ось так почалася моя любов до китайської мови. Все-таки висновок такий, що все-таки надихнула вас на і надихнула на любов. Все-таки ваша тітка. Так, можна так сказати, що... Якщо говорити про китайську мову, в чому взагалі складність китайської? Адже в принципі всі кажуть, що найскладніше це китайська, так? Ну, не знати, чи найскладніше, але як мінімум, коли хтось когось не розуміє, то каже, що ну тобі що ще по-китайськи сказати? Так, або я по собі китайською говорю. Так, або кажуть, це китайська грамота, так? Але справді це вважається одна з найскладніших мов світу, ще й арабська, звичайно, складна. А складність у тому, що китайська мова має 4 тони, тому що залежить від тону, який ви вимовите, це буде таке значення, так? Завжди студентам даю самий простенький склад «ма». Ми можемо сказати «ма». Давайте повторимо, попробуємо. «Ма». Молодці. Другий тон буде висхідний «ма». «Ма». Молодці. Третій «ма». «Ма». І четвертий «ма». «Ма». Молодці. Що це означає? Отже, якщо ми скажемо «ма», перший тон, це буде означати «мама». «Ма» – це буде означати «конопля». Або затерплість, наприклад, у ободзи «мала», в мене затерпла шия, так? Третій тон у нас «ма» означає «кінь». Четвертий тон «ма» – «сваритися». Тому... Зовсім різні значення, так, якби не здогадалися. Так, це тому дуже, дуже складно і справді при вивченні мови, тому що були різні такі казуси, коли студенти, які вивчають китайську мову в Китаї, приходили в ресторан і казали, ой, я ушуй дяо, насправді вони хотіли їсти пельмені, а сказали, я хочу спати. І їм офіціантка каже, вибачте, вони туди прийшли, йдіть в готель спати, а не сюди. Так? Тому все-таки тони дуже важливі в китайській мові. Другий нюанс – це такі китайські іерогліфи, тому що ви знаєте, іерогліфи. В китайській мові немає абетки, немає алфавіту, тому ми мусимо запам'ятовувати. Вони вчать її. От. Як вони вчать свою мову? Ось так вчать з маличкою, ви знаєте, ну, навіть вони. Ми теж вивчаємо, нас теж дуже багато іноземців вчаться в Китаї. Тут наші студенти молодці, дуже хороші досягнення отримують з китайської мови. Тому це не є щось таке нереальне, так? Але це потрібно мати бажання велике і докласти максимум зусиль до цього. У нас таке цікаве питання, ми так. Просто на роботі... вже говорили про китайську мову і там готували ефір. І коли ми його готували, ми ж за комп'ютером сиділи на клавіатурі і такі, ой-ой-ой, а яка ж там клавіатура в Китаї? Насправді в китайській мові є таке поняття як пін'їн, це транскрибування китайської іерогліфів, і ми можемо, це як латина, ми можемо набирати, і тоді вам вибивають, який вам треба необхідний іерогліф. Ви вибираєте, наприклад, склад «ма», я тільки що казала, ви набираєте «ма», так, «ма», і тоді вам показує, безліч «ма», які треба ви вибираєте вже. А вони, але пишуться ці «ма» все-таки трішки по-різному, щоб на письмі зрозуміти. Звичайно, на письмі вони дуже відрізняються, так. Це зовсім інші іерогліфи, і треба знати їх. Обов'язково треба відрізняти один від одного, тому що... У нас, до речі, є фотографії режисера, ми попросимо зараз вивести все-таки на екран, як виглядають китайські іерогліфи. Власне, це є китайські букви, я так розумію, або один іерогліф може означати все слово. Це китайська каліграфія, бачила перша.
перше, особливо тому, що в китайській мові є різні види, так, от бачите, шу, може читатися шу, і може бути шу, ось це якраз де перо наведене, рахувати або сума, так. Взагалі китайська каліграфія – це теж один з мистецтв, і це і філософія китайська, з маличку дітей привчають вивчати, тому що ієрогліфи – це не просто якісь слова, це саме відображає культуру китайську. Це щось таке, що не може бути Китай без ієрогліфів. Бо раніше була така пропозиція, що повести якийсь алфавіт, звичайну абетку, щоб то було спрощено трошечки і легше було для іноземців вивчати китайську мову. Але я дуже рада, що вони справді відмовилися від цього, тому що навіть саме вивчення ієрогліфіки – це дуже захоплююча справа. Дуже багато людей, хтось малює всякі антидепресанти, ці замальовки, та можна сісти і пописати ієрогліфи. Це також дуже допомагає. Там треба дуже багато практикуватися, бо щоб відтворити один ієрогліф таким, як справді він має бути, а не щоб він означав інше слово. Звичайно, так, тому що кожна рисочка, якусь не додали чи дали якусь лишню, вже буде інше значення. Комусь здається швидше ієрогліф, у когось дуже хороша візуальна пам'ять, бачу по студентах, комусь важче. Це все індивідуально, але це все можливо. Тільки комусь треба більше зусиль докласти, комусь трішки менше. Готуючись до ефіру, ми зустрілися з таким поняттям, як спрощена китайська мова. Так. Воно має місце, тобто дійсно придумана спрощена китайська для іноземців, які хочуть її вивчити. Ну це не суто для іноземців. Зараз весь Китай вивчає, якби побудована вже їхня писемність на спрощеній мові. Раніше була традиційна. Вона зараз ще діє, але це вже в Макао і в Гонконгу, в цих районах. Вони ще користуються традиційною. Це набагато важче при письмі, ці традиційні іерогліфи. Там набагато більше ще рисочок. Так? Сплю, як там, на жаль, не маємо папір, якби ми написали «ма», там дуже багато ще лишніх рисочок, можна сказати. Зараз вони спростили по максимуму. І зараз весь Китай також вивчає оцю спрощену, вона називається мандарин, стандартна китайська мова. Так? І ми також йдемо за цією програмою і навчаємо наших студентів. Китайська, корейська, японська, всі ці мови, вони мають щось спільне? Чи вони дуже відрізняються одна від одної? Тому що, наприклад, якщо говорити про слов'янські, то в них дуже багато спільного. Що говорити про ці мови? Я можу сказати, що це різні мови. Можемо, якщо знайти якусь спільність, в'єтнамська мова також має тони, але там є 8 тонів. Тому нам повезло, в китайській мові лише 4. Але як в корейській, китайській і в японській, в них є алфавіт. В китайській мові цього немає. Якщо говорити про ієрогліфи, в японській мові також є ієрогліфи, які виглядають ідентичні з китайською. Взагалі китайці кажуть, що Японія запозичила. Ну, це вже дискутувати ми не будемо, але вони одинаково виглядають, але вони читаються і значення мають різні. Ось. І деякі іерогліфи, не можемо сказати, в японській мові, в них дуже багато є заокруглених, в китайській мові вони всі йдуть в квадратної форми. Якщо говорити про важливість китайської зараз в нашому сучасному світі, чому ми про це питання подумали? Тому що дуже багато в нас товарів, власне, вони є китайськими. І найчастіше ззаді все-таки інструкція китайською. То чи все-таки можна класти китайську зараз десь на рівні з англійською по необхідності її вивчення? Я вважаю, що ми спокійно можемо віднести китайську до мови, яку потрібно вивчати, тому що, по-перше, населення, ми знаємо, 1,5 мільярда. Кожний п'ятий в світі – це китаєць. Тому, якби ви, де би ви не жили, де би, в яку би країну ви не поїхали, ви завжди побачите китайців, з якими ви можете спокійно поспілкуватися. І зараз ця мова також, ми знаємо, наскільки популярна. І все більше і більше я бачу по наших студентам починають вивчати мову. Вона дуже цікава. Багато хто боїться, каже, що це щось таке, яке неможливо освоїти. Багато хто боїться англійську братися, не те, що вже за китайську. Так, але я думаю, що все-таки варто. Це навіть можна, тут багато хто каже, чи, можливо, я вже там за старший, та? Чи, можливо, треба з меншого віку. Це все індивідуально. Якщо дитині хочеться, якщо людина хоче, це можна вчити і навіть в будь-якому віці. У нас були в Китаї студенти 65 років, кореєць, який приїхав в Китай вивчати китайську мову. Тобто це не залежить. Навіть китайська мова, кажуть, що дуже допомагає для розвитку пам'яті, так? Тому що ви все практикуєте. Ну і взагалі вивчати іноземні мови корисно. Це ж каже, що і для довголіття корисно, і для здоров'я, і для психіки. Це і заспокоює, і врівноважує, і виробляє вам силу волі. Тому я думаю, що варто, якщо подобається, то обов'язково можна брати. Як ви стали однією із кращих, як сказати, знавців китайської в Україні?
мови? Ну, ви знаєте, що будучи в Китаї, я теж брала участь в багатьох конкурсах, олімпіадах, там теж займала непогані, хороші місця. Але все, мені завжди хотілося повернутися додому і викладати тут, і я дуже щаслива. І ті люди, що в Китаї, вони теж бачили, я на телебаченні працювала деякий час, була ведучою однієї з розважальних навчальних програм. В Китаї? Так. Це така програма, як «Оріл і Ришка», щось наподібне, так? Ми там їздили по Китаю і ознайомлювали наших телеглядачів з китайською культурою, там місцевою кухнею і так далі. То і ці люди, які в Китаї жили, і навіть в Україні, вони завжди, звичайно, спостерігають за цими всіми, тому що я українка. І тут мене люди теж вже знали. Коли я повернулася, вони завжди також спостерігали за моїми здобутками. А мені подобається, я, чесно, не сподівалася, я не знала, що навіть є таке, але мені прислали запрошення взяти участь в такому конкурсі. І я заповнила документи, все, що необхідно, там було багато різних критеріїв, тобто зацікавленість, як ви, що ви робите, як ви викладаєте, ваші успіхи, статті, рівень знань, тому що теж я брала участь, мене запросили в Київ бути в журі у конкурсі «Китайська мова для студентів». Тому, можливо, вони, в них дуже багато своїх критерій, вони так відбирали, і коли мені прийшло привітання, я справді відчула дуже... Дуже була щаслива, тому що це для мене теж дуже великий крок, дуже велике досягнення. Будучи одним з кращих 10 викладачів в Україні, це справді мені дуже приємно. Як часто у нас в Україні дають таку премію, як вам? А я, чесно кажучи, вперше почула цю премію цього року, тому... Можливо, що ви перші, так? Можливо, чесно, не знаю, не можу сказати. Напевно. Чи є куди ще далі рухатись у вивченні мови? Ви і в Китаї працювали на телебаченні китайською мовою, спілкуючись, ну це вже неабиякий, по-моєму, рівень. А стипендію в Україні отримали, що ще далі можна підкоряти? Я думаю, що можна. Вчитися можна все життя. І вивчення, я зараз вчу французьку мову, мені дуже подобається. Щось я так хотіла вам сказати питання, французьку не думаю. Так, я якраз хожу на курси, мені дуже подобається мова ще з дитинства також, її звучання. Кажуть, що сама милозвучна мова. А ви знаєте, китайська, українська, французька і польську я того року трошки вчила. Мені надзвичайно подобається це порівнювати, дивитися спільність, відмінність. Ну, звичайно, порівнювати це важко, от азіатські мови із нашими, але це теж дуже цікаво. І я думаю, що вчитися я ще мені ще дуже багато чому є. І багато чого можна ще досягнути. У мене дуже багато планів, дуже хочеться. І в Україні ми зараз знімаємо телепроект, вивчаємо китайську мову в Західній Україні. Так, у нас є дівчатка з Китаю, волонтери, з якими ми почали цей проект і стараємося більше, щоб, можливо, наших людей більше вчили мову, щоб слухали, дивилися, щоб вона не настільки така важка і страшна, щоб її не боялися. І, можливо, щоб більше їм донести інформації про цю культуру, тому що про Китай можна дуже багато говорити. І я думаю, що це країна, в якій ми теж можемо дуже багато почерпнути з якоїсь корисної інформації. Це і філософія, це і їхні традиції. Ці культура, так це надзвичайно цікаво. Ми знаємо, що у вас є дитина, і в мене спало на думку, що вона, напевно, вже точно знає дві мови. Так, справді, я ще з маличку, навіть коли ще, напевно, не народилася, старалась говорити з нею і англійською, і китайською, щоб вона звикала до цього звучання. Ну, їй спочатку важко, вона не могла сказати, вона все розуміла до того часу, як ми повезли її в Китай, то тепер вона може говорити, і якби вона вже почала висловлюватися. Я б теж так хотіла з дитинства декілька мов вивчити. Так, я думаю, що в цьому плані їй повезло. Якщо все-таки говорити про тих людей, які, можливо, зараз говорять тільки українською, наприклад, чи варто їм розпочинати вивчення мов з китайської? А чому б ні? Я почала вивчати китайську мову, можу так сказати, вже 24 роки, свідомо поїхавши в Китай, тому що тут ми так базу трошки мали, але саме навчання вже почалося в Китаї. 24, багато вже пішло моїх однокласників на роботу, дітей народили, сім'ї мали, а я тільки почала, можливо, ось цю свою кар'єру, своє навчання. Але я зовсім не жалію, тому що мені це хотілося, я відчула, що я хочу цього, хоча на той час мало хто починав вивчати китайську і завжди казали, чому Китай, всі в Америку, в Європу, а це так далеко, дитина десь поїхала. Але, знаєте, він мене так притягнув, мені дуже сподобалося, взагалі люди дуже гостеприємні.
і завжди хочеться поділитись, поговорити з ними. А як поговорити, якщо не знаєш китайської мови? Тому це мене дуже спонукало і старалася так, дуже багато часу проводила над навчанням, але зовсім не жалію. Ну, завершуючи розмову, хочемо, щоб ви нам щось сказали китайською. Читаєш мої думки. Просто що це саме хотіла попросити. Не сказали, а можете привітати з прийдешнім Новим роком, святами наших глядачів саме китайською, а потім в кінці нам перекласти. Добре. Чиняй до момент, да, дінший кончом по ньомен. О, ті чен джу ні мен сін нєн квай ле. Сі ва ні мен тєн тєн кай сін квай ле. Чен джа сін фу мей ман. А, ви джу ні мен гун сі фа цай. Ван ши ру ї. Сін сян ши чен. Сі сі та джа. А я вітаю всіх з прийдешніми святами, бажаю вам і вашим родинам, щоб всі були здорові, це найголовніше, щоб у всіх всі мрії збувалися, щоб в домі був мир, злагода, добро і любов. Дякую вам. І ми вам дякуємо, звичайно, і дякую за привітання, і за те, що сьогодні склали нам компанію тут у цій студії для розмови. Дякую вам, що запросили, і вам бажаю всього найкращого. Я нагадую нашим телеглядачам, що зараз у нас у студії Ірина Ілійчук, вона старша викладачка кафедри загального та германського мовознавства в Прикарпатському національному університеті. Дякуємо вам за цікаву розмову.